Маленькі івано-франківці допомагають збирати кошти на військо. Волонтери влаштували майстер-клас із виготовлення сувенірів та оберегів. А дітлахи світлими емоціями та чистим серцем заряджали ці сувеніри добром. Я роблю ляльку-мотанку для воїнів, а то, щоб їх підтримувати, щоб вони пам'ятали про нас, щоб вони ставали сильнішими. Дарувати обереги для військових вже стало доброю традицією. Волонтери готуються до Великодня встигнути зробити всі необхідні сувеніри. До виготовлення подарунків організували серію таких майстер-класів. Так само частину будуть продавати, а гроші витратять на потреби армії. Ярмарку організують до Дня добровольця, яке цьогоріч, 14 березня, відзначатиметься вперше. Бо, як показує практика, збирати кошти стає все важче, тому намагаються їх заробити. Дуже важко вже зараз зібрати гроші якісь. Просто вже немає цих скриньок, так як було на початку після Майдану. І набагато важче вже це все робити. Сувеніри будуть різні. І ангелики з фетру, і магнітики. Цього разу ляльки-мотанки робили разом з пластунами. Волонтери намагаються залучати цілі організації, бо по оголошенню скликати дітлахів складно. А так, це для них буде повчальний урок. До речі, діти добре усвідомлюють, що і для чого вони роблять. Ну, бо вони нас захищають і не підпускають цих воїнів сюди. І наші сиди, на щастя, сидять вдома і не воюють там на сході. У Полінки, наприклад, ветеран АТО – хрещений батько. Його дівчинка підтримувала, як уміла. Я йому листи писала. Ви маєте бути для зразка? Щоб він скоріше приїхав звідти. До акції долучаються і батьки. Разом з дітьми вони спільно роблять добрі справи. Частенько приходять на такі акції. Кажуть, дітей треба змалку залучати до такої роботи. І діти свідомі, і військовим приємно. Щоб вони розуміли, що це їхній якийсь вклад, це їхня така робота, та чим вони ще можуть допомогти. Я думаю, що це єдине, чим вони можуть допомогти, підтримати, щоб воїни знали, заради чого, що це дитячі руки, і вони будуть надихатися, так, вони будуть відчувати, що вони потрібні. Як показує практика, подарунки, виготовлені дитячими руками, для військових найцінніші. Часто вони малюнками чи іншими речами обклеюють стіни чи носять постійно з собою. Ліліана Хомишин, Олег Рудак. Новини телеканал «Раї».